Пункт пропуску Шегині – один із шістьох у Львівській області і найпопулярніший серед мандрівників. Тут можна проїхати автівкою і перейти кордон пішки. В неділю вранці тут майже порожньо, у черзі з десяток автомобілів. Олег везе 14-річного сина Ярослава на лікування до Варшави. Їдемо в Варшаву в центр дитячий, ну, їхній центральний лікарню, яка. Ми лікувалися в Києві, так як у нас війна, то перейшли в Польщу. Люди здебільшого їдуть за покупками в польські супермаркети. Якось це подружжя із Тернополя. Їздили в Польщу, так, на закупи. Перший раз поїхали, подивилися, попробували. Вчора їхали, а сьогодні вертаємося. Що купили? Ну, таке додому, дітям. Або ж провідати родичів. Це моя сестра їде до дочки, вона навчається у Варшаві. Я буду повертатись. Я багатодітний батько. У мене четверо дітей, так. На пішому переході велетенських черг давно немає. До прикордонників стоїть щонайбільше 10 людей. Анна повертається з Дніпра у Німеччину. Туди переїхала із 7 дітьми ще на початку війни. Каже, їздила провідати родичів та подивитися, як будинок. В самому Дніпрі там дистанцію бомбили, розбомбили, станція не працює, так що люди можуть залишитися зимою без. Да, так що. А що з вашим домом? Поки що живий, слава Богу. Серед подорожувальників тих, хто втікав би через ракетні обстріли, немає. За автівкою для ЗСУ. Ти волонтер? Так. Доберемо ще зустрічати доньку. Вона вертається з Польщі в Україну, я її забирати внучку і її. За минулу добу через 6 пунктів пропуску Львівщини виїхало майже 23 тисячі осіб. Це на 2 тисячі більше, ніж минулими вихідними. Але це небагато, запевняють прикордонники. Тих декілька тисяч – це загалом по Львівській області кількість осіб. Якщо брати цю кількість на всі функціонуючі пункти пропуску, це зовсім незначна кількість осіб. Це декілька сотень осіб, можливо. До того ж, за останню добу з'явився баланс. Повернулося стільки ж українців, скільки виїхало. На виїзд з України в пункті пропуску Шегині прослідувало близько тисячі осіб. І на в'їзд в Україну приблизно однакова кількість. А серед причин виїзду з України страх війни зустрічається зараз дуже рідко. На Закарпатті, на кордоні України з Євросоюзом, у напрямку КПП «Тиса» та Угорської Захоні – дві черги з вантажівок та приватних авто. Останні півтора десятка машин у ній закарпатці, які їдуть до родичів і сьогодні ж повернуться назад. Нас там не чекають, то точно. Так що, да, краще тут. Робота в нас, школа, садик, все як має бути. Є й біженці. Ця багатодітна родина з Харкова. Сім'я виїхала ще 24 лютого в Будапешт. Напередодні повернулися в Україну, щоб відправити посилки батькам у Харків, а тепер знову до Угорщини. Було попадання у наш будинок, але не в нашу квартиру. Ясно. Ну, зима, напевно, буде там, за кордоном. Звичайно. Вікторія та Олена на шляху в Австрію з Києва. Останні дві тижні стали останньою точкою. Тяжело, що страшно. Там якраз у нас було дуже гучно. Утім, обстріли окупантами енергетичної інфраструктури України не спричинили ажіотажу на кордонах із ЄС у межах Закарпатської області. Люди в регіон їдуть, але не прагнуть потрапити до Європи, а для того, щоб перечекати небезпеку на Закарпатті. Вже похолодало і десь через 2-3 тижні, якщо так буде, в небезпеці енергетична система, тобто водопостачання, тепло, буде важко забезпечити в великих містах, і ми очікуємо, що людей буде набагато більше. Євген Соломін, Вікторія Балицька, Юрій Голубінка, Олексій Лабунець, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.